Цього тижня у Палаці культури проходить виставка. На ній представлені роботи багатьох художників, таких як Петро Власенко та Григорій Шкребіль, які є учасниками спілки українських художників. Їхні доробки відомі як в Україні, так і далеко за її межами. Ми приїхали в Закарпаття, саме місто Мукачево, для того, щоб провести таку акцію, як виставка робіт майстрів Чернігівщини. До нас приєдналися також із Тернопільської області, коли почули, що ми їдемо до вас сюди. Вся наша ця виставка присвячена людям, які з відкритою душею і щирим серцем прийняли армію біженців. Армію тих людей, які в перші дні війни шукали безпечного місця і шукали захисту. Наталія Постол – художниця з міста Ніжин Чернігівської області. Творча особистість. Вона займається керамікою, вишивкою, живописом, ткацтвом, виготовлення авторських ляльок. На виставці представлені її картини гобелен ручної роботи. Виставка – це наш старт. Ми починаємо цю виставку з любов'ю і вдячністю за те, що ви маєте, наші українці, які проживають саме наразі в безпечних областях, велику душу, велике серце. Ми хочемо почати цю виставку саме з Мукачева, адже саме з міста Мукачева нас підтримували дуже сильно гуманітарною допомогою. Нам гуманітарної допомоги вистачало як передавати бійцям на передову, так і підтримувати тих переселенців, біженців, які не хотіли покидати далеко свій дім, а втікали від бойових дій і від ворога, щоб якомога ближче бути додому, адже кожна людина, де б вона не була, як би гарно не було, все одно мріє повернутися туди, де її дім. Тож у нас також були там і біженці, і переселенці, і зараз залишаються. І та підтримка саме з вашого міста, яку ми передаємо їм і на сьогодні, дуже-дуже цінна, дуже. Наталія Тимощук – молода художниця, портретиса. У її роботах головною героїнею є жінка. Жінка як образ України сьогодні. Країни, яка переживає страшні дні своєї історії. Жінки України, яка страждає, яка бореться, яка захищає і оберігає своїх дітей. Яка чекає своїх чоловіків, батьків, синів. Жінки вірять та кохають. Зараз я хотіла б акцентувати увагу саме на цій картині Наталі. Тут вони всі представлені, її роботи. Але ця картина особлива. Вона для мене як ікона. Ікона сучасної української Мадонни. Мати з немовлям. Дуже багато проблем, дуже багато жахіть, лиха, нещасть впало на жіночі плечі наших українок. Чоловіки боронять нашу землю. Жінки боронять майбутнє України, дітей. Благодійний фонд «Воркінг» цією виставкою розпочав тур по містах Західної України. З любов'ю і вдячністю. Саме такий посил в цьому заході. З початком повномасштабного наступу я вирішила для себе, що потрібно не сидіти склавши руки, а по максимуму допомагати всім, хто того потребує. Я стала волонтером, не доєднуючись до жодної організації. Уже згодом я дізналася про фонд благодійний «Воркінг». Його створили колишні військові, які дуже гарно знаються на військовій справі, які тісно співпрацюють із своїми побратимами, з якими вони проходили військову службу раніше. І зараз ці їхні побратими, вони вже керують військовими частинами. Тому допомога від цього фонду іде адресно, іде саме за тими потребами, які є нагальними в тій чи іншій військовій частині. Саме через це я вирішила долучитись до цього фонду. І зараз разом з ними ми допомагаємо вже в більшому обсязі, в більшому об'ємі. Діти з Чернігівської та Тернопільської областей також долучаються своєю творчістю до добрих справ. Ляльки-мотинки, створені руками малят, нікого не залишать байдужими. Виставка проходитиме 2 тижні, тож ви зможете насолодитися творчістю майстрів, придбати роботи до вподоби та долучитися до доброї справи, адже всі кошти, зібрані за реалізацію картин та благодійні внески, йдуть на підтримку Збройним силам України.